Хмельницьку область представляє близько 15 спортсменів. Я назову тих, на кого ми розраховуємо, що вони будуть боксувати в фіналі, якщо все складеться так, як треба. Якщо вони будуть боксувати, показувати той клас боксу, що вони завжди показують. Це 52 кілограми Рафаловський Артур, 64 кілограма Павлишин та Барма, це представники авангарду. Та ж 75 кілограм Селезньов, це представник обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Оці, скажімо так, чотири спортсмени, на яких ми розраховуємо. Вони всі призери чемпіонатів України, найбільш титулований з них там Рафаловський Артур, він учасник чемпіонату світу, учасник чемпіонату Європи.